святковий настрій у Миколаєві. На Соборній площі для малечі та їх батьки влаштували ігрову програму «Пеппа, Джордж і Новий рік». Діти гралися і танцювали разом з героями улюблених мультфільмів. На Соборній площі зібралось чимало дітей і дорослих. Ведучі святкової програми «Пуні Веселка» та «Іскорка» влаштували для них рухливі ігри. Та головними гостями заходу стали свинка Пеппа та її брат Джордж, герої британського мультсеріалу. Аніматори розповідають, готові робити усе, аби подарувати дітям святковий настрій. На сьогодні, певно, принести щастя дітям, погратися з ними. Хоч немає снігу, але принести більше веселощів, щоб вони посміхалися. Я сьогодні свинка Пеппа. Це, певно, найцінніший момент, найулюбленіший дитячий персонаж. Всі дуже люблять цю свинку, всі її знають. Попри відсутність снігу, Миколаєві герої мультфільмів разом з малечою все ж вдалося зробити сніговичка та погратися у сніжки. І що молодці такі! Пані Наталія прийшла на Соборну площу з синочком та донечкою. Трирічна Оленка в захваті від програми. Розповідає, найбільше сподобалось саме кидатися сніжками. Та не вішала! В Фейсбуке видели расписание мероприятий, поскольку сегодня выходные, пришли поразвлекаться. Цей захід проводиться для того, щоб усі городяни, а також їх маленькі діти відчули, що свята у нас в місті дуже яскраві, веселі, щоб було де піти і відпочити. Святкові заходи для малечі та їх батьків триватимуть до 21 січня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.